На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Болгарська жінка подарувала двом хлопцям з Івано-Франківщини 8 ампул препарату «Блеоміцин», а разом з тим – шанс на повноцінне лікування. Коломийщину відвідали гості зі всієї України – це делегації кращих платників податків. У міському палаці культури «Народний дім» відбулася презентація фільму «Різдвяний вертеп». Попри не надто зимову погоду, українці продовжують святкувати. Один із найвеличніших днів різдвяного циклу – Василя Великого. Традиційний турнір у Старий Новий рік проводять у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Болгарська жінка подарувала двом хлопцям з Івано-Франківщини 8 ампул препарату «Блеоміцин», а разом з тим – шанс на повноцінне лікування. Вони ніколи не зустрічалися і навіть не були знайомими. Звичайний, за словами медиків, препарат, якого раптом забракло, не могли знайти в Україні. Він був конче потрібен за лічені дні. І його таки відшукали люди доброї волі через мережу Facebook. До 16 років Андрій навіть не знав про лікарню «Цілком здоровий хлопець», який раптом почув свій діагноз. Це був лімфогранулематоз, лімфома Ходжкіна, захворювання лімфатичної системи, онкологічне захворювання лімфатичної системи. Що то таке, хлопець прочитав в інтернеті, це він сьогодні усміхається, а тоді було не до сміху. Не знаю, як пояснити. Шок. А далі тривала хіміотерапія, однак через два місяці черговий шок для мами. Раптом закінчився важливий протипухлинний антибіотик «Блеоміцин». Він був потрібен ще одному пацієнтові, батьки стали шукати його разом. Така ж сама потреба, йому треба було в понеділок. Так, ми спілкувалися і шукали разом. Вона шукала для нас, ми шукали для неї, але знайти не могли нічого. Його не було ніде. В Україні повністю. Ми обдзвонили, обшукали всі аптеки, об'їздили, знайомі, родичі, повністю дзвонили, куди могли, ніде. Шукали препарат і медики. Якби він не був введений, це б означало незавершене лікування і ризик рецидиву захворювання. Попри те, що за півроку хіміотерапії лікарня загалом витратила на двох пацієнтів понад 45 тисяч гривень. Так сталося, що блеоміцину на той час в Україні не було. Не в кожній онкогематології він приміняється. Він приміняється в суто при якомусь діагнозі. Існує державна програма, ми їх отримуємо так в повному межах, повному об'ємі. Є обласна програма, якщо у нас немає чогось по державній програмі. Просто може бути той стан перереєстрації, коли, наприклад, його немає місяцями, може не бути півроку препарату, звичайного, доступного препарату, і це є проблема. А нам треба його сьогодні і вже. Вікторія знайшла повідомлення про пошук ліків у Фейсбуці на сторінці жінки, що також пережила хворобу дитини. Почала шукати в Болгарії, де віднедавна живе, і випадково натрапила на потрібне оголошення на одному із форумів спільноти онкохворих. Ліки продавала жінка, яка купила їх для свого чоловіка. Каже, будь ласка, забери ці ліки. Він їде, і жінка каже, я не встигла врятувати свого тата, я їх чекала місяць в Туреччині, вони були з Туреччини замовлені. І в мене лишилось 8 ампул, я вам дарую. Я так хочу, щоб ваші хлопці виздоровіли. Якщо це комусь допоможе, цим дітям, каже, я буду щаслива. Привезти ліки в Україну виявилося набагато складніше, ніж їх знайти. Міжнародна кур'єрська служба могла доставити їх до 2 тижнів замість потрібних 4 днів. Автобуси, поїзди, чартерні авіалінії. Жодна туристична компанія з курортного Бургаса в несезон їздити не хотіла. Зрештою, вихід знайшли. Блеоміцин разом із сертифікатами якості вирішили вести самотужки, більш як за 900 кілометрів. Вирішили, що чоловік зранку поїде на болгарський кордон в Руси і буде чекати до кінця, поки він ці ліки не переправить. Бере термос каву, бере ці ліки і їде 5 годин на цей кордон. Зараз, кажуть медики, хлопці продовжують курс лікування і підбадьорюють своїх пацієнтів, мовляв, ще гулятимуть на їхніх весіллях. А Вікторія тримає з ними контакт. Через соцмережі вже запросила у гості до Болгарії. На пляжі полежати і познайомитись з невідомою болгарською жінкою, котра обіцяла щодня за них молитися. Коломийщину відвідали гості зі всієї України. Це делегація кращих платників податків. Супроводжували гостей голова райдержадміністрації, керівники відділів. Відвідали присутні коломийські музеї та одну із кращих шкіл району у Спасі. Як годиться на Прикарпатті, колядою та вінчуваннями зустрічали делегацію біля Писанки колядники з Мишина. До
До Коломиї завітали кращі платники податків України та представники Генеральної дирекції Асоціації платників. Загалом 32 особи на чолі з Олександром Кареліним, заступником генерального директора, віце-президентом Асоціації платників податків України. У Коломиї пан Карелін не вперше. Щоразу його приємно вражають наші люди та звичаї. Я, на жаль, східняк, мало того, москаль. Так сталося, що я, батьки після полону потрапили в Сибір. Але на генетичному рівні тяга до всього українського і до всього, що зберігається на цій землі, залишається. І ми дуже часто, я, власне, буваю в цих краях і з радістю святкую ці свята. Супроводжували гостей голова райадміністрації та керівники відділів. Відвідали присутні Коломийські музеї та одну з кращих шкіл району у Спасі. Мені сьогодні приємно зустрічати своїми друзями, своїми знайомими, як платниками податки, добросовісні платники. Платники податків, Асоціація платників податків України, тому що наш земляк очолює як перший заступник Василь Олександрович Матійчик. Я коли працював у Державній податковій адміністрації Івано-Франківської області, спілкувався з платниками податків. На сьогодні мені приємно те, що назвали нашого високоповажного платника податків. Дмитра Симотюка, який є в Івано-Франківській області, займає перше місце по добросовісних платниках податків. Ця асоціація, вона є громадська організація, ми з ними дружимо, і мені сьогодні приємно, що вони завітали нас до Коломию. Цього року вже четвертий раз поспіль вшановуватимуть кращих платників податків. Спочатку на обласному рівні, потім на державному. Загалом щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» започатковано Всеукраїнською громадською організацією. Мета – створення сприятливих умов для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом та відзначення кращих здобутків платників. Завдання рейтингу – посилення ролі та авторитету платника податків у житті країни і підвищення загальної культури сплати податків. Кращий платник податків – це той, хто розуміє, що Україну треба підтримувати і якусь частину своїх грошей, як казали мудрі люди – податки – це плата за цивілізацію. Кращі платники податків – це ті, хто не тільки сплачують податки, а створюють робочі місця. Ті, хто приймають участь в соціальних програмах, бо у нас комплексна оцінка саме цих показників. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. У державі розпочинається обговорення концепції реформи декларування, а з 1 січня відбувся розподіл платників по адміністративних районах, поінформувала служба. Детальніше в сюжеті. Коломийська об'єднана державна податкова інспекція повідомляє, Міністерство доходів і зборів України запрошує громадськість долучитися до обговорення концепції реформи декларування доходів громадян. Одним із очікуваних результатів оновленої системи декларування доходів є поступове зниження ставок податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску. Отже, дозволить знизити навантаження як на роботодавців, так і на найманих працівників. Обговорення концепції реформи декларування доходів громадян відбувається на форумі офіційного веб-порталу Міндоходів. Також свої пропозиції можна надіслати на електронну скриньку. Також податкова повідомила, що з 1 січня 2014 року відбувся розподіл платників по адміністративних районах. З метою своєчасного та правильного проведення розрахунків з бюджетом, платникам необхідно звернути увагу на те, що при поданні ними звітності в електронному вигляді обов'язковим є чітке розмежування на адміністративні коди району. Для платників, які зареєстровані у Коломиї, це код 917, для платників, які зареєстровані у районі, код 907. Уточнити розрахункові рахунки щодо сплати єдиного соціального внеску можна за номерами телефонів 5100 або 278-14. У міському палаці культури «Народний дім» відбулася презентація фільму «Різдвяний вертеп». Його відзняли за сприяння владики Коломийсько-Косівського Української православної церкви Київського патріархату Юліана. Окрім прем'єри, глядачі ще послухали колядки та щедрівки. Стрічку фільмували працівники телеканалу НТК та аматори Народного дому. Мали нагоду переглянути картину і наші телеглядачі. Деталі у сюжеті.
Ідея створення фільму належить владиці Юліану. Свій задум він втілив у життя разом із учнями катехетичної школи та працівниками Народного дому. Тому саме у міському палаці відбулася його презентація. Вів захід сам єпископ. Він розповів, як відбувалися зйомки, та подякував всім, хто долучився до фільмування. В ці різдвяні дні кожен з нас задумується над тим великою жертвою нашого Спасителя заради нас, що він залишив все, що мав, так, свою гідність, божественну гідність, приходить на землю, стає людиною, народжується в бідному, убогому вертепі заради спасіння багатьох. Кожен з нас цю жертву оцінює. І кожен з нас цю подію намагається якомога більше виспівати, возвеличити, бути вдячним нашому небесному Спасителю. У нас з'явилася така думка, що ми не тільки колядою, не тільки вертепом, який будемо показувати там, по храмах, а ми ще можемо зняти фільм, тим самим цю подію популяризувати, возвеличувати нашого небесного Творця. Підтримав владикою директор Народного дому Юрій Михайлюк. Він зазначив, що всі люди, які працювали над фільмом, є аматорами, однак до своєї роботи відносилися як професіонали. Особливо відзначилися діти, адже саме на їхні плечі лягло найбільше навантаження. Однак, як розповів директор, робота над картиною виявилася вдалою. Обов'язково ми будемо працювати в такому контексті, як ми сьогодні. Я думаю, що можливо ще більш тісніша співпраця буде. Складностей у нас як таких не було, тому що вже у нас була ідея, були. Саме найголовне – це актори, це діти катехетичної недільної школи. Ну і саме головне – це був ідейний натхненник, це владика Юліан, якому завдячуємо, що він дав нам таке натхнення і показати свою майстерність хлопцям. А колектив, який знімальна група, які працювали, це свого роду аматори, але які дуже професійно відносяться до своєї роботи і мають бажання навчитися чогось. На презентації для гостей виступали ще й хористи із печеніжина, а діти представили свої колядки та щедрівки. Ще всім присутнім на заході показали ролик про те, як відбувалися зйомки. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Красне дитятко, дай Боже. Попри не надто зимову погоду, українці продовжують святкувати один із найвеличніших днів різдвяного циклу – Василя Великого. Напередодні ввечері до кожної оселі заходили перевдягнені меланки та василі, колядували і бажали господарям доброго року. А на саме свято поблизу міської ялинки зібралися вертепи. Центром міста лунали різдвяні пісні та віншування. Щастя, радості, достатку бажали і нашій знімальній групі. Площа перед міською ялинкою наповнилася кумедними, добрими та дотепними персонажами. Ми тут зустріли меланку, василя, козу, циганів, лікарів, інших домашніх тварин і навіть старого гуцула. Я як такий вже старший гуцул, я хочу привітати всіх гуцулів, коломияни, бо коломияни всі гуцули, і також привітати гуцулів таких Шешур, Космача. І хочу так сказати, як вони там говорять, ті гуцули. Ті Михайло, я Михайло, у вас ма Михайло, і так далі, і так далі. Напиймося, хорівочки, як то буде файно. Ця пані приїхала на коляду із Перерова. Костюм підбирала недовго, старі гуцульські речі зберігає вдома. А меланкувати, розповідає, ходить постійно. Відколи я? Це років буде вже, ну так сказати, по правді років 50. Бо ми ходили ще давно, що там не можна було ходити, а наша меланка Перерівська вже ходила. У період різдвяних свят щорічно Коломийщина колядує, меланкує, засіває біля головної ялинки. Цього разу у писанкове місто приїхало 16 колективів із різних населених пунктів району – Малої, Великої, Кам'янки, Перерова, Джуркова та інших. Старим Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василієм, здоров'я, щастя, благополуччя, здоров'я дочекати відтепер за рік, ну і примножувати наші традиції. Також колядували під ялинкою церковні хори Коломийщини. Попередньо, розповідає Любов Михайлишин, відділ культури провів конкурс вертепів. Саме кращі із кращих і виступили перед коломиянами. Головна мета таких свят – це збереження давніх традицій і їх сучасна подача. Ось такою веселою та говіркою є коза із Малої Кам'янки. Ми
Ми трішечки осучаснюємо Меланку. Додали ми і гопак, український народний танець, де козаки виконують з козою. І ми хочемо показати в цьому, що у нас усе прекрасно, от у наших образах. І хочемо це ж побажати всім людям. Чи не найбільш уважними на святі були, звичайно ж, найменші. Діти слухали колядки, розглядали різнобарвні костюми і самі співали різдвяних пісень. Полі, на соломі, полі, просання, стаєнька, там Ісусик народився, дитинка маленька. І чую вас з цими святами, ви сиди чекали від Ідні Зарі, Христос і рождає. Коломияни мали змогу насолоджуватися справжнім театральним дійством. А ще перед головною ялинкою було багато галасу і сміху, адже саме на Василя та Меланки чоловіки перевдягаються в жіночий одяг і навпаки. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Оригінальна Меланка щедрувала у Нижньому Вербіжі. Яскравий обряд з різдвяними віншуваннями та колядками представили віряни храму ведення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Зініціював все настоятель храму отець Михайло Дзюба. Святкуючи ці різдвяні свята, дорогі у Христі, брати і сестри, ми прославляємо Господа нашого Ісуса Христа колядками, післеспівами. Прославляємо і тепер, коли ми святкуємо Старий Новий рік, Святого Василія, традиційно вже ходять, меланкують, і ми оці звичаї, традиції нашого народу, а особливо тут в Галичині, як вони гарно збереглися, хочемо це, так би мовити, дати, щоб інші люди, які живуть, знаєте, в різних регіонах України, щоб вони також могли це побачити, щоб вони могли відчути присутність Божу в нашому серці. Меланка отця Дзюби позбавлена нечистої сили. Натомість серед героїв з'явилися тітушки та беркутівці. Ці образи отець привіз з Києва, адже сам неодноразово бував на Євромайдані. Цікавим є і персонаж лікаря. Для того, щоб президент почув кожного, він збирає допомогу на лікування вух Януковича. Ну і, звичайно, не обійшлося без головного образу самої Меланки. Зазвичай цю роль виконує перебраний на жінку чоловік. До господарів Нижньовербіська Меланка приходить з колядою. Далі для ґаздів звучить «Много еліта», а йдуть колядники з піснею «Хай живе Бандера» та «Його держава». Це теж ініціатива отця Михайла Дзюби. Ми ходимо, щоб ці традиції ніколи не зійшли, щоб вони завжди жили, щоб вони були Богом благословенні і завжди ми могли у своїх серцях прославляти Бога. Це є основа, це є перша причина того, що ці звичаї бережуться, щоб ми прославляли Бога. Це є на першому місці. І тому нехай Господь благословить і на Святого Василія, на Старий Новий рік. Божа ласка була з усіма вами. Христос рождається. Славімо Христа. Щастя, здоров'я, чесно, величне, вся коляда. Христос рождається. Щиро дякую. Хай тітушки ходять боком. З новим старим роком. 99 років. До цієї дати нашому землякові, українському акторові та режисерові Василеві Симчичу не вистачило 36 літ. Народився митець у другий день Різдва, проте завжди свої уродини відзначав на свято Василя, пригадують у Грідні. Тож, власне, у цей день символічно буде нагадати вам про життя та долю легендарного виконавця Захара Беркута та інших не менш цікавих ролей в українському кіно Василя Симчича. Боярине, подивись на цей ланцюг. Це народ наш. Кожне кільце – це одна громада. Як тільки одне вогнево трісне, весь ланцюг розпадеться. Так упадок нашої громади раною для всього народу стане. Роль Захара Беркута в одноіменному художньому фільмі режисера Леоніда Осики є однією із найзнаковіших для Василя Симчича. Хоча знаковим можна назвати і все українське поетичне кіно, у якому дебютував і так успішно працював артист. Свою лепту він вклав і у такі шедеври, як «Анничка», «Камінний хрест»,
білий птах з чорною ознакою та пропала грамота. Варто згадати і театральні здобутки Симчича. Як актор він зіграв у виставах 46 ролей. Ну а як режисер за 10 років здійснив постановку 29 вистав. Та шлях до цього був довгим і тернистим. Відношення в Коломиї до такого чоловіка, такої постаті, пасліся, ну якесь таке, як мені сказати, ну, текучка всіх заїдає, розумієш, вони не мають часу приділити, значить, цій темі. А мене це найбільше болить. Мені то, що там є інші є питання, ну це таке. І мені хотілося, щоб мої діти, знайомі, бо людину, вона живе доти, доки її пам'ятають, доки про неї говорять. І хотілося б продовжити його пам'ять в нашому суспільстві. Син Василя Ілліча, пан Зіновій, є гідним продовжувачем роду Симчичів. На жаль, багато фактів з долі батька залишилось у таємниці. Їх Симчич-старший не встиг повідати своєму синові. Мене цілий час мучило одне питання. Де тато був така видна особа в селі, він той час працював в школі, 42-43 рік. Тому що в 41-му він поїхав на екскурсію в Харків, війна його застала в Харків. І потім губляться, і ніяк я не міг розуміти, і це мене мучило. Відповідь на це запитання Зіновій Васильович отримав буквально півроку тому. Переглядаючи футбол на стадіоні села Середній Березів, він випадково зустрівся із земляком Святославом Перцовичем. І той розповів йому цікаву історію. А історія така, що в 42-му році одна жінка, її називали Марія Малкович, а в селі називали Стосакова. І вона розказує, що в 43-му році їх вели у баню в Березі прийняти присягу на УПА. І її запитали, а хто ти знає, кого ти знаєш з села? Він каже, я тільки запам'ятала Василя Симчича. Причетність Василя Симчича до національно-визвольних змагань, зокрема до ОУН, підтвердила і глибокі патріотичні переконання митця. Тепер пан Зіновій знає, за що у 1946 році його батька ще з двома акторами забрали у в'язницю. Мені оцілий час бракує батька, щоб він мені розказав ту історію, тому що вже тепер би можна було розказувати. А в той час, 78-79 роки, ну це ну, так у нас таїлося, що так. І це от мені вже легше стало, що я знаю. Справу Василя Симчича продовжують як найстарші, так і наймолодші члени його родини. Правнук Іванко зараз навіть готує матеріали про свого славного предка для Малої академії наук України. В цьому році мій онук, який живе в Києві, учиться в цьому класі, в ліцеї, вони вивчали Захар Беркут. І він сказав, що його дід знімався у фільмі «Захар Беркут». Ну, там не повірили, ну. Іван, що ти? Він такий любить хвалитися. І він приносить диск з цим фільмом, і всі в класі подивились, і з нього аж перло, що він був гордий, що це його, що він є правнуком Василя Симчича. Як і батько, Зіновій Симчич присвятив своє життя театрові та кіно. Правда, у 63 роки Василь Ілліч уже закінчив свою кінокар'єру, а Зіновій Васильович тільки-но почав. Нещодавно він зіграв головну роль у короткометражній стрічці «Борода» режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Ця робота отримала хороші відгуки на багатьох всеукраїнських та міжнародних кінофестивалях. Свою оцінку можете зробити і ви. Сьогодні о 21:30 в ефірі телеканалу НТК транслюватиметься художній фільм «Борода» за участю сина легендарного Василя Симчича Зіновія. Далі до новин спорту. Традиційний турнір у Старий Новий рік проводять у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». За перемогу змагаються лише дві команди. Одна з них складається лише із Василів, інша – їхні друзі. Змагання відбуваються у переддень храму Василя Великого. Побували на цікавому заході і мої колеги. Такий турнір відбувається вже третій рік поспіль. Його учасники – працівники фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» та спортивні інструктори району. До складу однієї з команд входять чоловіки з ім'ям Василь. Серед них і директор спортивної установи Василь Буджак. Він каже, що спортсмени із задоволенням беруть участь у святковому турнірі. Ідея ця виникла кілька років тому, коли ми зауважили, що приходить новий старий рік –
і багато василів починають один другого вітати. Ну і, звичайно, вітання закінчується, як завжди, весело. Але ми прийшли до того висновку, оскільки ми працівники фізичної культури і спорту, і серед нас, серед інструкторів, серед тренерів є дуже багато василів, то нам все-таки варто цей день святкувати в спортивному залі. І тому напередодні Нового року старого, Меланії, ми всі збираємося в спортивному залі, і василі грають проти інших спортсменів. Як правило, перемагають, але оскільки ці змагання цікаві тим, що вони, це є триборство свого роду, адже ми граємо у міні-футбол, баскетбол і гандбол. Отож, в окремих видах перемагають одні, в інших інші, але загалом не василі чомусь все-таки, видно, поступалися нам, а може це була повага до василів. Щодо самих змагань, то команда василів та їхніх друзів борються за перемогу у трьох ігрових видах спорту. Вони визначають кращих у баскетболі, гандболі та футзалі. Цього року іменинники зіграли доволі сильно. У баскетболі вони перемогли суперників в суху. Добилися перемоги василів в гандболі. А у міні-футболі для визначення кращих знадобилися після матчеві пенальті. Тут також фортуна посміхнулася команді василів. Наступного року така першість повториться знову. Друзі мріють про реванш. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК». Шашковий рік для прихильників цієї стародавньої логічної гри на Прикарпатті закінчився відкритим чемпіонатом області. Захід відбувся у приміщенні обласного шашково-шахового клубу. Коломийщину представляли кращі шашкісти району, які напередодні виборювали це право на шкільних змаганнях. У змаганнях взяли участь учні Коломийської загальноосвітньої школи номер 6 Тарас та Михайло Лаврюки, Роман Дучак, Денис Данилюк, Михайло Глинянюк, а також вихованці Коломийської гімназії Юра Квітов та Лук'ян Кухарчук. Обласні змагання зібрали 43 учасники, з яких 5 прибули на Прикарпаття аж з Києва. Всіх учасників поділили за віковими групами у 3 турніри. У турнірі юніорів та кадетів, а це 1995-2000 роки, народження змагався наш коломиянин Юрій Квітов. Хлопець посів 7-е місце та вперше виконав норматив 3-го спортивного розряду. Цікаво, що його суперником у турнірі, крім першорозрядників, був і майстер спорту Сергій Компанець, який у підсумку, набравши максимальну кількість очок, посів 1-е місце. У турнірі молодших кадетів, а це 2001-2003 роки народження, Коломийщину представляли 3 учасники із 3-м спортивним розрядом – Тарас Лаврюк, Роман Дочак, Лук'ян Кухарчук, які протистояли більш досвідченим і кваліфікованим суперникам 1-го та 2-го розрядів. Потішив своїм виступом Лук'ян Кухарчук, який хоча і не отримав високого місця, однак набравши 8 очок із 16 можливих посів, 9-те місце, виконавши норматив 2-го спортивного розряду. Доречно сказати, що це 1-й другорозрядник на Коломийщині. А призові місця зайняли першорозрядники відповідно – Орест Слава, Святослав Сусак, обоє з Косівського району, та Роман Залуцький із Надвірнянщини. Дуже цікавою виявилася боротьба у турнірі «Юних надій». Це 2004 рік народження і молодші, у якому взяли участь 20 шашкістів. Тут Коломийщину представляли Михайло Глинянюк, Денис Данилюк, 3-й розряд. Михайло Лаврюк, які показали добру гру і посіли відповідно 4-те, 5-те та 8-те місця. При цьому Глинянюк та Лаврюк вперше виконали норматив 3-го спортивного розряду. Варто зауважити, що Михайлові Лаврюкові лише 7 років. Шашковий гурток відвідує лише 4 місяці і на турнірі був чи не наймолодшим учасником. А переміг тут першорозрядник із Надвірнянського району Олександр Коваль 2006 року народження. Друге місце посів другорозрядник із Косівщини Іван Олексюк і третім став Ярослав Лусишин із Тисманицького району. Відносно невисокі спортивні результати коломиян в обох старших турнірах є закономірними, адже суперниками тут були більш кваліфіковані шашкісти 1-го та 2-го розрядів, які вже по 5-6 років займаються у гуртках, які діють у Косівському, Надвірнянському, Тисменицькому районах та Івано-Франківську. А от на Коломийщині й досі такий вид спорту, як шашки, документально не існує, пояснює керівник гуртка, майстер спорту України Адріан Комарницький. Переможці обласних змагань нагороджені грамотами та медалями Івано-Франківської обласної федерації шашок. А молодшими учасниками турніру вручили ще й новорічні подарунки. І це все, власне, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Нагадую новини телеканалу НТК. Як завжди, у вас під рукою на нашому сайті ntktv.ua. Заходьте, переглядайте та коментуйте. А я прощаюся до завтра. Гарних новин. Хай щастить! Thank you.
У цей день 14 січня 1871 року у місті Рогатині народився Сильвестр Яричевський, син Гната, письменник-перекладач. Закінчив Львівський університет, опісля були студії філології у Відні. Вже тоді з'явилися друком його перші вірші в журналі «Дзеркало» 1891 року. Сильвестр Яричевський вчителював у Коломийській гімназії. Автор реалістичних оповідань «Життя селян та різних прошарків містян». Збірка «Серце мовчить», Коломия, 1903 рік. Його оповідання насичені образками тяжкого життя селян. Помер Сильвестр Яричевський 30 березня 1918 року у місті Сереті, Румунія. Також 14 січня 1892 року у селі П'ядиках поблизу Коломиї народився Степан Ковбаснюк, громадсько-культурний діяч українців Північної Америки. Він був випускником Коломийської гімназії. 1912 року виїхав з батьками до Сполучених Штатів Америки у пошуках кращої долі. Згодом п'ядицький емігрант отримав пристойну працю в Морган-банку, а далі United Space Patent Office у Вашингтоні, де протягом кількох літ був перекладачем 6 мов. Це дало змогу перспективному українському юнакові утворити власну фірму. Крім того, Ковбаснюк став засновником осередку Товариства просвіта в Нью-Йорку, а також членом інших національних організацій, матеріально допомагав землякам, вніс великий вклад у збереження української ідентичності на американському континенті, до останніх днів залишаючись виразником української ідеї, доброчинцем-філантропом. 22 грудня 1952 року в Нью-Йорку перестало битися серце нашого земляка Степана Ковбаснюка.